буде повернення коштів за понесені ваші витрати за навчання, але при умові, що громадянин працює і отримує заробітну плату. Для цього йде підтвердження відповідних документів, тобто довідка з роботи про отриманий дохід з зарплатою і податком, контракт з навчального закладу, згідно якого ми бачимо, що студент чи батьки студента понесли витрати. Ну, відповідно, копії квитанції. Також громадяни можуть повернути кошти за страхування життя. Тобто всі ми знаємо, що громадяни страхують життя, страхові поліси. Там є різноманітні страхові поліси за них, за іпотеку, за доступну програму «Доступне житло», за це також повертаються кошти. Встановлення газового обладнання в автомобіль, за це повертаються кошти. Неблагодійні внески в неприбуткові організації. І є ще такий підпункт, як екозапліднення.